Герої нашого часу, військові, що перебувають чи повернулися із зони АТО, потребують нашої підтримки. Не вперше студенти технологічного університету проводять ярмарки на підтримку воїнів АТО. Передай тепло герою, ярмарок, який дає можливість придбати солоденьке, написати побажання військовослужбовцям, передати речі та одяг. Мета даного ярмарку – це зібрати кошти для поранених військовослужбовців, які знаходяться або в зоні АТО, або в шпиталі. Так як ярмарок називається «Передай своє тепло герою», таким чином ми хочемо частинку себе передати їм, щоб їм стало краще. За словами студентського декана, тортики та тістечка дівчата пекли самостійно. Викладачі кажуть, навіть не очікували на такий великий ярмарок. Дійсно, дуже багато ще. Не все навіть на столи виставили, тому що місця не вистачає, так як дуже багато всього поносили. Готували все, що хто хотів, і всі все приносили. Студенти, які завітали на ярмарку придбати смаколики, розповіли, що відчувають, допомагаючи героям. Як можна взагалі не підтримати воїнів, які стоять там, борються за нас, щоб ми жили в мирі, в злагоді? Це, можливо, хоч якась маленька, але студентська підтримка. Щоб покращити в Україні якесь становище і для підтримки героїв АТО, ми збираємося тут, щоб їм допомогти. Для мене це якби вдячність. Вдячність воїнам за те, що вони нас оберігають, віддають нам свою душу, так само і ми зараз їм віддаємо частинку свого серця, посилаємо їм вдячність у вигляді цієї акції. Усі зібрані кошти студенти перешлють у госпіталь для поранених військових та у зону АТО. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.